Розширення футзальної сім'ї. Відтепер народним футбольним клубом «Ураган» опікуватимуться одразу 4 керівники. На зборах засновників було прийнято рішення про зміну структури управління. Відтепер рада клубу складатиметься з президента та 3 віце-президентів. Кожен відповідатиме за окремий напрямок діяльності «Урагану». Очолив драконів Василь Костюк. Він бере під своє крило головну команду та дубль. Важливим завданням є ця підготовка молодих гравців, які вже там доходять до зрілого віку, там U17 і вище, щоб вони стали майбутнім основної команди. Ну, щоб ми знову мали свого шутурму, щоб ми мали свого, такі як Микола Микитюк, щоб були люди місцевого виховання і вони грали в основній команді «Ураган». Засновник великої ураганівської сім'ї та донедавна незмінний її очільник Олександр Бубен надалі обійматиме пост віце-президента. Він опікуватиметься напрямком розвитку масового дитячого юнацького футболу та футзалу. Каже, за 17 років дракони перетворились з невеликої команди у потужний футзальний клуб України. Один з небагатьох, який має власну дитячу академію. Тому всі свої сили планує спрямувати саме на підготовку нових майбутніх чемпіонів футбольних та футзальних ліг. Рік ми тестили відносини з М-спортом, це польські наші колеги. Задачею цієї співпраці було навчання наших тренерів, визначення ступені готовності і розробка методології підготовки юних футболістів, починаючи з 6 років до 21 віку. Тобто ми отримали цей досвід, отримали методичні матеріали і зараз їх будемо впроваджувати в нашій академії. Всіма адміністративно-юридичними питаннями клубу надалі займатиметься віце-президент Юрій Леник. Окрім того, до управління увійшов і міський чиновник Денис Рудницький. Він відповідатиме за комунікацію з органами місцевого самоврядування та реалізацію спільних проєктів. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.